На востоке страны снова обострение. Один украинский военный погиб, двое ранены. Боевики использовали оружие, запрещенное минскими договоренностями. На луганском направлении противник бил по украинским позициям в районе Троицкого, Новоалександровки, Катериновки и Железного. На Донецком направлении вели огонь в районе Водянова и Авдеевки. На Донецькому напрямку агресор з мінометів калібру 120 та 82 міліметри і гранатометів ввів гонь по захисниках водяного, що на Приазов'ї. Зі стрілецької зброї противник обстрілював позиції оборонців Авдіївки. Загалом від початку доби зафіксовано 13 обстрілів з боку російсько-окупаційних військ.